На закордонному виборчому окрузі порахували вже всі 100% електронних протоколів. Отже, у голосуванні за межами України перемагає партія «Європейська солідарність». У неї понад 29% голосів. Друга – «Слуга народу» – 28%. У партії «Голос» – майже 20%. Решта політсил не долають 5% бар'єра. Як голосували українці за кордоном, розповість Ольга Жедецька. Патріотично розпочалася робота дільниці у Варшаві. Від самого ранку, ще до початку голосування, перед дверима консульства вишикувалася невелика черга. Однак протягом дня такого ажіотажу виборців, як під час президентських перегонів, не було. Аналогічна ситуація в Чехії та Литві. Там представники виборчих комісій констатують, охочих зареєструватися для участі у виборах цього разу було менше. І одна з причин – сезон відпусток. Немає ажіотажу на дільницях в Німеччині, хоча члени виборчкому запевняють, явка не набагато нижча, ніж на президентських виборах. Звичайно, хотілося б, щоб мінімум така ж сама, як на президентських. Явка дуже хороша, ви можете бачити, скільки людей приходять. Ну, ми очікуємо, що буде мінімум так само. Спокійно і на дільниці у Брюсселі. У виборчій комісії працюють 10 людей, тоді як охочі проголосувати, заходять по 2-3. Тутешня дільниця приймає українців з Бельгії та з Люксембургу, за 250 кілометрів звідси. З двох країн зареєстровані трохи більше 2000 виборців. Голосують зазвичай менше половини. Для мене було важливо проголосувати, тому що, незважаючи на те, що я живу в Бельгії, моя рідна країна – це Україна, і там живе моя родина і мої близькі люди, друзі. Тому мені важливо, щоб вони жили добре, і я сподіваюся, що так і буде, і що мій вибір щось важить. Велику частину часу я знаходжуся в Україні, тут я по роботі, через те це… Моє майбутнє, майбутнє моїх дітей. Без ажіотажу і в Лондоні. Потік людей невеликий, але стабільний. Активізувався після обіду. Але на дільниці немає навіть і натяку на черги. У списку виборців на 200 більше людей, порівняно з минулими президентськими виборами. На всю Велику Британію лише дві дільниці – у Лондоні та Единбурзі. Традиційно день виборів для тутешніх українців – це свято. Люди приходять у вишиванках і цілими сім'ями. Перший раз громадянин України біля посольства. Президента він ще нам не допомагав вибирати, а вже ніби за Верховну Раду щось татові намікав, та? Бо він щось на ній агакав і екав. Найпершими проголосували українці в австралійській Канбері. Участь тут взяли 57 осіб. Це 4% усіх зареєстрованих виборців. А от на найвіддаленішій закордонній дільниці в Антарктиді явка 100%. Аби віддати свій голос 12 учасникам української антарктичної експедиції, знадобилося лише півгодини. Ольга Жедецька, Тетяна Логунова, Олена Абрамович, Світлана Чернецька. Новини телеканал «Інтер».